Ми продовжуємо розмірковувати про наше матеріальне життя, про наше відношення до матеріальної сторони життя. І сьогодні я хочу говорити про таку практичну сторону нашого життя. Це те, що більшості із нас торкається напряму. Тема робота. Куди ж без неї? Хтось думає, багато роботи, хтось каже, не можу знайти роботи, хтось каже, я втомився від роботи і так далі. Але пам'ятайте, що коли було сказано про наше життя у 89-му псалмі, сказано так, що життя проходить бистро, ми летимо, але лучшая пора їх труд і болезнь. Праця займає велику частину нашого життя. Дайте чоловіку все, і в той же момент він поймет, що все – це не все. Дайте мені 50 тисяч гривень зарплату, і мені нічого більше не треба. Так каже той, хто не має 50 тисяч гривень у місяць. Ну, ладно, хтось каже, дайте мені мільйон, і все. Запитайте того, в кого 2 мільйона є. Скільки б ми не робили, скільки б ми не заробляли, така істота людина, що їй буде треба ще чуть-чуть. Ще трошки. Але ви знаєте, що Слово Боже говорить щось нам про це. І я хочу разом з вами прочитати. Бог створив працю для людей, для того, щоб ми забезпечували себе, кормили себе, сім'ю. І Слово Боже абсолютно засуджує, коли людина лінива, коли людина не працює або не хоче працювати. Книга «Буття», 2 розділ, 15 вірш. Там говориться про те, що Бог зробив для людей до гріхопадіння. Знаєте що? Він дав їм роботу. І ми читаємо «Буття 2.15. «І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в раю, щоб обробляли сад та доглядали». Обробляли, доглядали – це праця. І Господь ще першим людям, Адаму і Єві, визначив, щоб вони не сачкували. З'їв гарний плід райський і ліг під деревом райським. Господь каже, ні, треба працювати в цьому райському саду, що вони, очевидно, і робили. Бог створив працю як основний засіб, щоб задовільнити наші потреби. Бог дуже очікує, щоб ми працювали. Книга «Вихід» або «Ісход», 34 розділ, 21 вірш. «Шість днів працюватимеш, а в сьомий день відпочиватимеш». Бог передбачив час для праці і час для відпочинку. Ще одне місце із Нового Завіту – це друге Солунян, друге послання до Солунян, третій розділ з 6 по 10 вірш, такі слова. «Повеліваємо ж вам, каже апостол Павло, повеління, браття, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви віддалялися від усякого брата, який поводиться свавільно». І одразу хочу сказати, що з грецької мови прямий переклад «свавільний» або «поводити свавільно» – той, хто не дотримується порядку, який порушує дисципліну. Щоб ви віддалялися від усякого брата, який поводиться свавільно, а не відповідно до того вчення, яке ми прийняли від вас, яке ви прийняли від нас. Бо самі знаєте, як належить наслідувати нас, тому що ми не свавільничали у вас. Тобто він згадує час, коли вони були в гостях у них, може, навчали, жили у них. І ні в кого хліба даремно не їли.
але в труді й в стражданні працювали вночі і вдень, щоб не обтяжувати кого-небудь із вас. Не тому, що не маємо влади, але щоб себе представити вам взірцем для наслідування нас. Бо навіть коли ми були у вас, то заповідали вам це, якщо хто не хоче працювати, нехай і не їсть. І так апостол Павло згадує і каже, коли ми були у вас, ми, в принципі, мали владу сказати, підтримайте нас фінансово, ми вас будемо вчити і так далі. Ні, він каже, ми не обтяжували кого-небудь із вас, працюючи вдень і вночі, щоб бути взірцем для вас. Отже, апостоли показали приклад, що навіть будучи в церкві, займаючись духовною працею, вони працювали також. І показали приклад. Робота має ще одну важливу функцію. Бог використовує працю, щоб сформувати у нас благочестивий характер. Коли ми працюємо, коли людина працює, вона теж формується, вона теж заточується на чомусь, вона теж вдосконалюється в чомусь. Коли столяр будує дім, дім будує столяра. У цей час вдосконалюється його майстерність, досвід в роботі. Людина може мати нові або покращує своє вміння, може оцінити роботу, розвивається. Робота – це не просто норма життя. І Господь хоче, щоб ми не просто заробляли гроші, а формувались і ставали кращими. Праця призначена для того, щоб сформувати в робітникові благочестивий характер також. Отже, хочу сказати дві важливих думки. Одна думка та, що є у праці така Божа частина і людська, наша, моя відповідальність. Отже, в чому полягає Божа частина? Слово Боже говорить, що Бог взяв на себе відповідальність за три умови нашої роботи. Перше, Бог дає нам здібність для роботи. І тобі те, що ти можеш робити, Бог дав цю здібність. Бог дав можливість розвиватись, творити. Бог дав можливість примножувати наші здібності. Я не вмів, але навчився. Я вмів одне, а вже не одне можу робити. І це є дуже важливо. Ісход 36 розділ, перший вірш, написано. І всі, тут говориться про те, коли народ ізраїльський, Бог дав повеління Мойсеєві знайти людей, які будуть будувати скинію, які важливі речі для Бога будуть робити. І ось, послухайте, що каже автор. «І все мудреє серцем, котрим Господь дав мудрость і розуміння, щоб уміти зробити всякую роботу». Хто дав мудрость і розуміння робити різну роботу? Господь. Господь дав мудрість і розуміння робити ту чи іншу роботу. Отже, Бог дає нам здібність для роботи. Бог наділив кожну із нас унікальними талантами. Те, що можеш робити ти, не може робити інший. І те, може, що одна людина не може робити, то може це зробити інша. Але кожен по-своєму унікальний. Кожен по-своєму особливий. І Господь не підіймає одного над іншим. Господь не принижує когось, але Він оцінює, як ми розпоряджаємось тими здібностями, які Він дав мені і тобі. Тому пам'ятайте, те, що ти можеш щось робити, те, що ти можеш творити, вдосконалюватись в чомусь, це тільки через те, що Господь наділив тебе такими здібностями. Подякуй Йому за це. Також Бог дає нам успіх в роботі. Дуже добрим прикладом є життя Йосипа. Життя Йосипа показує нам, як Бог присутній був в його житті, як це відображалось на його успіху. І ось, коли брати продали Йосипа, і він був в Єгипті, в рабстві, він був в домі Потіфара, одного з впливових людей тієї країни. І Господь благословляв його, і він підвищувався, скажімо, на своєму місці. Тобто він вже управляв домом. Написано, все, крім дружини, довірив Потіфар йому. Тобто високий рівень довіри. Все, абсолютно.
Він до всього мав доступ, повна довіра. І ось ми читаємо, чому так сталося. 39 розділ, книга «Буття», 2 і 3 розділ. «І був Господь з Іосифом, тому він був вдалим у справах і жив у домі господаря свого єгиптянина. І побачив його господар, що Господь з ним і в усьому, що той робив, що той робить. Господь дарує успіх руці його». В усьому він мав успіх. Чому? Тому що Господь був з Йосипом. І ви знаєте, те, що Господь був з Йосипом, було помітно тим, хто його оточували. Це було помітно його господарю. І Потіфар бачив, що це не просто так, в нього смикалка хороша, він каже, він бачив, що в усьому він просто має успіх. Це говорить нам про те, що ми можемо мати, звісно, певні обов'язки, ми маємо і на роботі, і в кінцевому результаті успіх приходить від Бога. Нам потрібно старатись, нам потрібно бути наполегливими в праці. Проте успіх приходить від Бога. І третє, що потрібно сказати, Бог контролює наш розвиток по службі. Ну, можна сказати, кар'єрний ріст. Псалом 74, 7, 8 вірш ми читаємо. «Адже не зі сходу, не із заходу і не з пустинних гір приходить звеличення, але Бог є суддею, одного принижує, а другого підносить». Хто принижує і підносить? Бог. В іншому місці написано, Господь поставляє царей, Господь нізвергає царей, тобто Господь ставить і Господь і знімає. Як би ми не думали, як воно відбувається, за всім стоїть рука Божа. Що сіїм, та й пожинаєм. Так, но рука Божа управляє цим. Бог контролює наш успіх і на роботі також. Розуміння того, що Бог є нашим партнером в цьому, може зберегти нас від багатьох розчарувань, пов'язаних з роботою. І може хтось сумує, що щось в мене в цьому плані якби погіршило, чи хтось радіє, що покращило, за все подякуйте Богу. Якщо ви довіряєте Йому, якщо ви живете дійсно з Господом, я думаю, що не потрібно сильно тут розчаровуватись, а вчитись довіряти Богу і дякувати, і молитись про те, щоб ми розуміли, чому те чи інше відбувається в моєму житті. Друге, це наша відповідальність от в роботі. Безумовно, ми не можемо сказати, Боже, все від Тебе залежить, і зняти з себе всяку відповідальність. Да, від Бога залежить все. Проте є наша відповідальність, вона полягає в декількох речах. Перше, ми трудимось для Христа. Нам потрібно пам'ятати, що б ти не робив, ти трудишся для Христа. Біблія відкриває нам, що коли працюємо, то фактично ми служимо Господу. Що б ти не робив, в якій би ти сфері не працював, ти служиш Господу своїми руками, своєю головою, своїми вміннями і талантами. Колосянам 3 розділ, 23 вірш. Ми читаємо, і все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей. Все, що робите, робити від душі, тобто постаратись, щиро вкласти туди все своє вміння і старання, і зробити як для Господа, а не для людей. В нас така побутує думка в народі. Зробив як для себе. Це означає, що я дуже постарався. А це означає інше, що коли ти в іншому місці робиш, то ти робиш як на роботі. А от оце я робив як для себе. А Господь хоче, щоб ми все робили, як для Господа. Все. І на роботі, і вдома, і в іншому місці, щоб ми були з таким розумінням зразковим працівником. Подумайте про своє відношення до роботи. Якщо б ви побачили, що ваш директор Ісус Христос, ви б стали робити краще? Ну, звісно. Ну, мій начальник не Ісус Христос. І хоч ваш начальник не Ісус Христос, ми, як християни, маємо дивитись на це з біблійної точки зору. Так, як Бог каже, все, що робите, робіть від душі, як для Господа.
Важливе питання, яке потрібно задати, що кожен ранок перед роботою, для кого я працюю? Для кого я працюю? І християнин має відповісти, що я працюю для Ісуса Христа. Якщо я слухняний Йому, я все роблю, як для Нього. І другий важливий момент – це наша відповідальність. Ми маємо робити старанно. Старанно робити. Екклесіаст, 9 розділ, 10 вірш в російському перекладі читаємо. «Все, що може рука твоя ділать, по силам ділай». В англійському перекладі написано «со всій силой ділай». Докладаючи всі свої старання. Притчі 12 розділ, 27 вірш. Лінивий чоловік навіть ліниться засмажити дичину, яку він принесе з полювання. Старанність є дорогоцінним скарбом людини. Не тяп-ляп, не як попало, а постаратися зробити якнайкраще. І отут на початку ми 2 Солунянам, 3 розділ, 7-9 вірш, ми прочитали, там якраз в цьому уривку апостол Павло наголошує, що коли ми були серед вас і між вами жили, ми старанно працювали вдень і вночі. Тобто в різний час вони працювали і старалися. Це хороший приклад для нас. Ми маємо робити на такому рівні, щоб люди ніколи не ототожнили Бога з лінню. Лише старанна праця угодна Богу. Нехай ніколи ніхто не засвідчить про когось із нас, як про християнина, ця людина лінива. Да, в кожного з нас різні можливості. Інтелектуальні, фізичні і так далі. Проте кожен з нас може постаратись. Кожен з нас може зробити якнайкраще. І цього хоче Господь. Третя думка – це те, що відноситься до нашої відповідальності в праці. Ми не маємо робити надміру. Трудоголізм. Більше. Мені ще чуть-чуть більше. Да, ми розуміємо, інколи ми вимушені і на кількох роботах працювати. Це не гріх. Проте, нам в чому потрібно тут бути обережними? Старанна праця має бути в балансі з іншими пріоритетами в житті. В нас не має бути дисбалансу. Це коли робота з'їдає все. Коли робота з'їдає сімейне життя. Коли робота з'їдає стосунки з дружиною, чи з дітьми, чи з батьками. Чи коли робота з'їдає духовне життя. Коли ти втрачаєш стосунки з Богом через роботу. І це велика проблема. Чому? Тому що ми живемо зараз в час, коли все більше і більше ми йдемо до західної такої форми життя і до ринкових відносин і так далі. І, знаєте, раніше якось, подивіться там радянський фільм чи щось ще, люди якось, як той, менше спішили кудись. Ну так. І на лавочці ще посиділи, і пісень поспівали на призьбі. Але сьогодні не так. Ми сьогодні рухаємося швидко. Ми сьогодні комунікацію маємо чудову. У нас телефон у кожного є, і ми в ньому кучу функцій можемо зробити. І нам треба менше часу витрачати для того, щоб ту чи інше питання вирішити. Може, не виходячи з дому, ми можемо десятки питань вирішити. Проте, чи стали ми вільніші? Ні. Ми летимо, ми біжимо, ми спішимо, ми не встигаємо. І таке враження, що є якась, знаєте, в цьому духовна підґрунтя. Що хтось нас постійно кудись жене. Ми навіть їсти не можемо повільно. Я інколи запитую свою дружину, чому ти так швидко їсиш? Вона каже, думаю, що спішу. Це в крові. Це всередині в нас. Але ви знаєте, що ми працюємо, і дуже важливо, щоб праця не створила дисбаланс в нашому житті. Книга «Вихід», 34 розділ, 21 вірш. 6 днів працюватимеш, а в 7-й день що робити? Скажіть це слово. Відпочиватимеш, правильно. А в 7-й відпочиватимеш. А далі він продовжує. У час посіву, кажуть, зараз посівна або жнива.
що все, ми все відкладаємо, срочно робимо це. Правильно, потрібно і посіяти, і зібрати врожай. Проте дивіться, що каже, у час посіву та жнив відпочиватимеш. Бог принципово вимагав у народу свого, щоб він не тільки працював, але й відпочивав. І не просто так Бог задумав день і ніч. І не просто так лікарі кажуть, здоровий сон дорівнює краще здоров'я. Хто працює вночі, позмінно може. Це люди, а не Бог придумав вночі працювати, так? Бізнесмени придумали це. А організм людини в аварійний стан переходить, коли людина не спить. Чому? Бо Бог не задумав вночі працювати. А вночі людина має відновитись для праці на другий день. Так само, коли людина 6 днів працює, і 7 безперервно, і в 10, і далі, організм вам підкаже, що досить. Чому? Бо Бог каже, потрібно і працювати, і відпочивати. Кажуть, до 40 років ми знущаємося над організмом, а після 40 він над нами. Я не знаю, кому вже більше за 40. Слава Богу, що організм ваш не знущається над вами. Але у будь-якому випадку нам потрібен баланс. Нам так потрібно знайти баланс. І особливо баланс між чимось дуже важливим. Що часто, от я по Західній Україні особливо їхав, де, знаєте, там вже давно-давно люди їздять і на заробітки, і все. Я просто там провів певний час, раз, другий, третій. Я так часто чую такі от, коли кажуть, будинки великі, але багато з них пусті. А чому пусті? В них нема кому жити. Тому що роками дружина була там, чоловік там, і сім'ї порозпадались. А чого? Робота хороша в Європі. Робота хороша в Європі, але в людей не було мудрості зберегти сім'ю, збалансувати. А Господь хоче, щоб ми збалансували. І наша відповідальність у цьому балансі, наша відповідальність не працювати надміру, не працювати ціною сім'ї, дружини, дітей, ціною стосунків з Богом. Ні в якому разі. Відпочинок може стати питанням нашої віри. Коли Бог сказав, потрібно відпочивати, «Да, я буду це робити». І я вірю, що Господь дасть продуктивні робочі дні для мене. Господь постановив щотижневий відпочинок, щоб ми були здоровими фізично, душевно і духовно. І останнє, ми в праці, наша відповідальність, ми повинні поважати своє керівництво. Поважати своє керівництво. 1 Петра, 2 розділ, 18 вірш. «Слуги, коріться панам вашим з повною пошаною, і то не тільки добрим і лагідним, але й суворим». Дивіться, заклик до того, щоб ми на роботі з повною пошаною відносились до керівників, корилися і шанували, і навіть якщо він вредний. Не тільки добрим і лагідним, але й суворим. Висновок такий, Бог любить нас. І Господь так багато сказав у Слові Своєму про те, як розпоряджатися грошима, тому що Він знає, що ми будемо благословенні, виконуючи ці принципи. Нам потрібно не просто знати, а втілювати в життя ці принципи. Бог володіє усім. Господня земля і все, що наповнює її. Все Всесвіт і все, що наповнює Всесвіт, воно Боже, і те, що ти маєш, більше чи менше, воно належить Богові, і ти просто управляєш Божим. Нам потрібно навчитись управляти Божим. Якщо ми не віримо, Бог може нам дуже добре провчити нас і нагадати, що те, що ти маєш, воно дуже умовно належить тобі. Сьогодні Бог дав тобі більше, а завтра менше, післязавтра зовсім все забрав. Сьогодні я сильний працювати, а завтра і хотів би, не можу. Сьогодні людина має можливості, завтра не має можливості. Сьогодні людина в одному стані, завтра в іншому. Ми не знаємо, що за наступним поворотом. Ми не знаємо, що принесе новий день. Надійтесь на Бога.
покладайте свою надію на Господа, живіть з Ним, і Він ніколи не залишить. Він ніколи не залишить без насушного хліба, без того, що нам потрібно для життя нам і нашим дітям. Він дав нам роботу, щоб ми задовольнили наші потреби і сформували оцей благочестивий характер. Тому ми маємо відноситись до роботи як до служіння Господу і іншим людям. Що б ви не робили? Нехай ніколи матеріальне збагачення не заглушить ваш духовний розвиток. Ніколи, багатіючи матеріально, завжди багатійте духовно. І хай цей баланс буде в нашому житті присутній. Пам'ятайте, Бог до народу ізраїльського неодноразово нагадував, коли вам буде добре, коли ви прийдете в обітовану землю, побудуєте будинки, не забудьте Бога. Не забудьте. А люди часто забували. А народ часто дуже забував. І тільки хорошо, тільки й забували. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми мали працю, щоб ми мали заробіток хороший, і щоб ми пам'ятали, прославте Господа, який дав вам руки і ноги, який дав вам сили, який дав вам вміння і здібності для праці. Моліться, щоб Бог дав мудрості все це правильно використовувати, щоб прославити Його. Амінь. Помолимося разом.